Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні. У водоймах Миколаївщини з початку повномасштабного вторгнення вилучено майже 150 вибухонебезпечних предметів. Регіон – один із найбільш замінованих в країні. Небезпечна не лише земля, але й ріки та лимани. Ризиковану роботу водолазів бачила Марина Михайловська. Володимир вдягає гідрокостюм та готується до занурення. Він лише один з команди саперів. Якщо водолазу стане там погане, чи він потрапить у сітцю, чи там у вірьовки, то другий водолаз іде йому допомагати, витаскувати. В лодці знаходиться моторист, безпечення. Зараз обстежують одну з річок Миколаївщини. Після активних бойових дій, які точилися в регіоні у 22-му, вона є потенційно небезпечною. В ній знаходили чимало видів вибухових предметів. Від звичайних артилерійських снарядів до противотанкових, противопіхотних мін. Також зустрічаються саме річкові міни, які знаходяться і які прибувають до берегів. Саме міста або сел також проводили обстеження акваторій від касетних прильотів. Цьогоріч водолази почали розчищати річки ще з січня. Починаємо обстеження акваторії за допомогою дронів, якщо це дозволяє погодні умови та місцевість. Якщо ні, то відбувається обстеження акваторії саме водолазами. Якщо ми знаходимо вибухонебезпечний предмет, ми надаємо йому класифікацію для того, щоб розуміти його, знищувати на місці або транспортувати до місця збору ВНП. Володимир каже, працюють за допомогою сучасної техніки. Коли я йду до підводу, я зачастіше беру з собою підводний металошукач, який нам передали наші партнери, і він дуже допомагає у пошуках, наприклад, мін чи якихось металевих предметів. Дуже надійний. За цей рік миколаївські водолази обстежили більше 3 гектарів акваторії області. Знайшли до десятка вибухонебезпечних предметів. Їх усі знешкодили. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.